Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, завтра Міжнародний день науки. І наукова спільнота в Україні очікує від парламенту прийняття нарешті в першому читанні закону про наукову і науково-технічну діяльність. Цей закон викликав величезну широку дискусію. Уявіть собі, що в нас до кабмінівського законопроекту три альтернативні. І ми провели серйозну роботу з усіма авторами законопроєктів, з різними фракціями з приводу погодженої позиції, з якою ми можемо вийти з цим законом, і він має об'єднати залу. У мене прохання, Володимире Борисовичу, зараз в порядку денному воно стоїть на початку. Якщо ми в результаті обговорень перенесемо цей закон в те місце, коли зал знову розділиться попередніми позиціями, ми можемо завтра в цей Міжнародний день науки провалити це голосування, незважаючи на всю попередню роботу. Тому я дуже прошу голів фракцій, голів комітетів поставтись з розумінням до того, щоб завтра все-таки в Міжнародний день науки цей закон розглядався справді на початку дня.